Шановний пане Голово, шановні колеги, інформую про те, що в даний момент засідає вже четверта робоча група по погодженню правок до закону 7163 про особливості державної політики забезпечення державного суверенітету України на окупованих територіях Донецької та Луганської області. Я вважаю, що нам вдалося збалансувати основну масу правок. Я звертаю увагу і фракції «Батьківщини», і радикальної фракції «Самопомочі», що основні концептуальні правки депутатів цих фракцій враховано. І прошу вас, пане Голово, я надіюсь, що ми в середу закінчимо цю роботу і внесемо вже до другого читання рішенням комітету законопроект до другого читання. Прошу сконцентруватися, це важливий законопроект, який очікує суспільство і наші міжнародні партнери, і ми самі. Додатково хотів би також звернути увагу, що ми неодноразово вже говорили, і я знаю, що цей законопроект підтримується всіми фракціями. Це проект закону про внесення змін щодо забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків під час проходження військової служби Збройних сил, номер 6109. Дуже вас прошу його включити. Справа в тому, що це несправедливо, нечесно і неправильно, коли у нас фактично до сержанта включно ми можемо жінку відправити в окоп, а вже командні посади є обмеження в законодавстві, в інструктивній базі Міністерства оборони, і ми не відділяємо. Також звертаю увагу всіх, і пане голово вас, що ми включили в порядок денний закон про перепідпорядкування залізничних військ з Мінінфраструктури Міністерства оборони. Звертаю вашу увагу, що в бюджеті вже не передбачено фінансування в Мінінфраструктури, а ці війська фінансуються в Міноборони.